У зв'язку з непогодою рух міського транспорту сьогодні ускладнений. Люди скупчуються у тісних маршрутках, не залишаючи навіть вільного міліметра. Проте на безпеку в міському транспорті розраховувати не варто. Сьогодні зранку у маршрутному таксі номер 101 випали двері. Пасажири встигли зафіксувати неприємну новину на фото. Ще один неприємний сюрприз чекав на пасажирів 87-ї маршрутки. Лампа звисала над головами пасажирів на тоненькому проводі. Вона розхитувалась від нерівності дороги, що підвищувало шанси її падіння на чиюсь голову. Як виявилось, таке уже не перший день. Виникає питання, за що пасажири платять по 7 гривень за проїзд? Та чому маршрутки в аварійному стані пускають на лінію?